У Москві попрощалися з радянським і російським актором Миколою Караченцевим, який помер 26 жовтня після тривалої хвороби. Віддати останню шану актору до театру «Ленком» прийшли художній керівник Марк Захаров, художній керівник театру «Сатири» Олександр Ширвінд та велика кількість акторів і публічних людей. Відспівував актора патріарх Російської православної церкви Кирило. Серйозні проблеми зі здоров'ям почалися у Караченцева після аварії в 2005 році в Москві. У ніч на 28 лютого він врізався на автомобілі в ліхтарний стовп і отримав черепно-мозкову травму. Народний артист Радянського Союзу був відомий за такими фільмами, як «Собака на сіні», «Пригоди електроніка», «Людина з бульвару капуцинів» та багато інших. Найвідомішою театральною роботою Караченцева є роль графа в рок-опері «Юнона і Авось».